Але я думаю, що проблема, про яку піднімається, це те, що є відчуття, що ззовні пробують розхитати парламент, і напевно, що це можливо навіть і за меж нашої держави, для того, щоб, ну як перше, розвалити коаліцію. Після розвалу коаліції це відставка уряду, відставка прем'єр-міністра, і відповідно, що ми розуміємо, що йде загострення політичної і не тільки політичної, економічної ситуації держави. Я думаю, що це ідеальний сценарій для зовнішнього ворога, але передумов для здійснення такого сценарію, який детально планується і добре фінансується, на сьогоднішній день я вважаю, що немає. В коаліції є достатньо свідомі люди, які розуміють, що дуже багато факторів, причин, які можуть там чинити певний тиск і в цілому на політичні сили, і на депутатів, зокрема, але вони жодного підґрунтя не мають. На парламент сьогодні найбільші сподівання, найбільші очікування, тому що, ще раз повторюся, це найбільша стійка і така модель, яка дає можливість розвиватися і будувати демократичну державу. Сьогодні можна гарантувати на 100%, що більшість буде збережена, тому що збереження більшості – це запорука збереження кабінету міністрів і належного будівництва держави. І відтак, якщо належно будуємо, то і можемо дати відсіч зовнішньому ворогу.